Житловий комплекс «Фазер» від «Ріел». Встигніть скористатись гнучкими умовами. Ключовий нафтовий термінал Путіна під безжальним ударом Сил оборони України. Птахи Мадяра покарали окупантів неподалік Керченського мосту. Друзі, у Мюнхені завершилась безпекова конференція. Зібрав для вас найцікавіші висловлення, факти. Особливо вашу увагу хочу приділити Каї Каллас, очільниці дипломатичної місії Європейського Союзу. Вона під час виступу посла Сполучених Штатів Америки, який розповідав про 8-9 воєн, які закінчив Трамп, ледь не засміялась. Феноменальні кадри, все покажу. А також розповім про нову пастку Росії для України. В Кремлі озвучили нові умови і Штати їх можуть підтримати. Це все з вами розберемо. Мене звати Ігор Гаврищак. Друзі, сьогодні 15 лютого неділя. Давайте разом з вами проаналізуємо найважливіші події з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Хто вперше на цьому YouTube-каналі, закликаю вас підписатися. Щодня збираємо для вас найцікавіші факти і найважливіше для нас з вами, українців, і для нашої з вами України. Пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання в коментарях. Діліться нашою з вами розмовою. Щось почну з того, що є підтвердження від Генштабу і від Сил безпілотних систем Роберта Броуді-Мадяра. Є хороше влучання. Кадрів поки що не продемонстрували, будемо очікувати, але точно знаємо. Ось є порт Тамань, серйозний там населений пункт є Волна, і неподалік знаходиться нафтовий термінал. Друзі, у ніч на 15 лютого оператори першого окремого центру Сил безпілотних систем у взаємодії з силами спеціальних операцій, звичайно ж, головного управління розвідки, всі разом зібралися і вгатили по терміналу нафти і нафтопродуктів Тамань-Нефтегаз. Аби ви розуміли, Тамань-Нефтегаз – це великий російський експортний термінал поблизу одноіменного порту. Краснодарський край. Ще згадаю потім, бо самі росіяни підтвердили цей удар. Об'єкт спеціалізується на переробці нафти, нафтопродуктів і зріджених вуглеводневих, газів із резервуарних парків для подальшого відвантаження морськими судами. Тобто, ви розумієте, і переробка, і відвантаження. Термінал забезпечує функціонування експортної інфраструктури російської нафти та підтримує логістичні спроможності Чорноморського флоту Російської Федерації. Він дуже близько є біля Кримського мосту незаконного. Давайте я вам покажу на мапі, де це знаходиться. Ось, подивіться. Йдемо до нашого Криму. І ось, ви бачите, вогник Керченський міст, бо по ньому вже тричі били Служба безпеки України, знаходиться Тамань, і ви точно вже мали б пам'ятати населений пункт Волна, тому що вже двічі били по цьому напрямку. Ось. Бачимо відстань 25 кілометрів. Тамань, Волна, між ними 10 кілометрів. Що важливо ще варто вам знати, друзі. За достовірною інформацією, потужність терміналу сягає орієнтовно 20 мільйонів тонн нафти та нафтопродуктів на рік. Тобто це, грубо кажучи, еквівалент найпотужніших нафтопереробних заводів Російської Федерації. Там він і відвантажується, і попередні атаки були 21 січня цього року, а також 21-22 грудня 25 року. Тобто сили безпілотних систем, очевидно, Роберт Броуді-Мадяр тримає на контролі все, що відбувається в Тамані, і при першій зручній нагоді вибивають саме цей термінал. Нагадаю вам, вчора розповідав, що ключова зброя росіян, якими вони збивають наші безпілотники, це є Панцер С-1. І якраз за 25-й рік Василь Малюк і Служба безпеки України вибили половину цих зенітно-ракетно-гарматних комплексів. Саме тому і можуть долітати наші безпілотники до цих ключових напрямків. До речі, друзі, цю атаку підтвердили і в Росії. Губернатор Краснодарського краю повідомив, що не тільки Тамань була уражена, але й Сочі, Анапа і ще цілий ряд населених пунктів Російської Федерації. Що цікаво, вони знову кажуть, що падали уламки. Але ви розумієте, коли падають уламки, то ти не задієш стільки техніки і особового складу пожежників. А він, не подумавши, напевно, там нема чим думати, знаєте, в тих головах Російської Федерації. Каже, що 150 людей були зайняті в ліквідації пожежі. Якщо падають уламки і аж 150 людей, ви ж розумієте, скільки там техніки? 34 одиниці техніки. Уламки. Ну, ви розумієте, наскільки це серйозний удар. Будемо очікувати, можливо, найближчим часом Роберт Броуді-Мадяр поділиться кадрами влучання.
Також, друзі, йдемо з півдня на північ. Що я маю на увазі? Населений пункт Орьол і Орловська область. Ну, ось ми бачимо, це є Сумський напрямок, дуже важливий. Ось Орьол. Що відбувалось в цьому Орлі? Наші партизани, ви знаєте, партизанський рух АТЕШ регулярно проріджує важливу інфраструктуру Російської Федерації. Ось є кадри, що відомо з цих кадрів. АТЕШ знищив електровоз в населеному пункті Орьол. Ось коротке відео, але ви бачите, це запалювання. Вони повідомляють, що їм вдалося шляхом підпалу вивести з ладу електровоз ВЛ-80. Це робоча конячка, як вони кажуть, російських залізниць, важкий тягач, який використовується для транспортування багатотонних військових ешелонів. І наші партизани теж переконують, що повністю вивели і спалили цей от тягач ВЛ-80, і тепер довго росіянам доведеться шукати заміну, бо це не підлягає відновленню. А це означає, що логістика на Сумську область буде паралізована. Ну, давайте ми просто подивимося по мапі. Ось ви бачите Орловська область і напрямок росіян від Орловської області через Курську на Сумський напрямок. Прямий шлях. Це справді, можливо, не так ефектно виглядають ці кадри, друзі, але методи тисячі порізів. Цю Російську Федерацію ми так от поріжемо, поклаптуємо і знесемо. Також, друзі, важливо сказати, що крім того, що уразили залізницю, в Брянській області, на момент, коли я з вами говорю, є попередня інформація, що уразили підстанцію наші сили оборони Новобрянська. Підстанція на 750 кВт. Більшої потужності підстанції не існує в Російській Федерації. Є ще Володимирівська під Москвою на 750, колись ми по ній били. І тепер цього вечора, 15 лютого, є ураження. Завтра детальніше вже розберемо з відео, підтвердженням і скигленням Російської Федерації. Друзі, також Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню The Atlantic і сказав наступне, що нас виробляються фламінго ракети крилаті. Ви знаєте, ними були уражені Капустін Яр останнім з серйозних уражень. Нагадаю вам, Капустін Яр – це Астраханська область, це полігон, звідки росіяни запускають Орєшнік. Саме тому після 9 січня, коли було вдарено Орєшніком передмістя Львова, з того моменту росіяни не мають змоги запускати, тому що от були прильоти крилатими ракетами Фламінго. Але одночасно Зеленський розповів, що вдалося росіянам таки влучити на одну потужну промислову лінійку виготовлення Фламінго, нібито вже вдалося її перенести. Ну, але бачимо і розуміємо, що, звичайно ж, ворог полює на такі от наші важливі промислові об'єкти. Але я дуже сподіваюся, що справді перенесли. Ну і, перепрошую, хочу вам найцікавіше, напевно, розповісти, найважливіше для нас з вами – це нова схема, новий план Кремля, як нагнути Україну. І вони сюди активно залучають Вашингтон, і Трамп, очевидно, на це може піти. Почну, знаєте, здалеку, аби вас заінтригувати, ну, навіть не заінтригувати, аби розповісти всю історію, як вона виглядає. В березні, 27 березня 25-го року Путін був в Мурманську, і він відвідував атомний крейсер «Архангельськ» і зустрічався з своїми міньйонами. І почав там розповідати про нелегітимність української влади. Він це не раз робив, але там він, власне, акцентовано це ще раз промовив. Він сказав, що якщо ми щось підпишемо з Україною, а потім прийде інша влада і скасує. Він натякає знову ж таки, що в нас президент нелегітимний, і він тоді навів приклади такі, як там Папуа-Нова Гвінея, колишня Югославія. Утім, ООН чітко не раз давала відповідь, що він наводить приклади, де були якісь громадянські війни. В Україні немає громадянської війни, або країни, які були колонізованими. Україна ніколи не була колонізована. В Україні чітко було тоді ООН відповіла, що в Україні є влада легітимна, і вона буде вирішити свої внутрішні питання без вказівок ззовні. Але, друзі, чому я згадую Путіна зараз? І тоді, до речі, хочу вам сказати, на ці закидони Путіна про, щоб, до речі, потрібно, так як влада у нас нелегітимна, потрібне зовнішнє керівництво, от за прикладом Папуа-Нової Гвінеї, Югославії, ще там Східний Тимур. Держдепартамент Сполучених Штатів Америки сказав, що це абсурд, це бздури, і Україна має своє керівництво, ніякого зовнішнього
втручання не може бути. Але це говорив Держдепартамент. Нагадаю вам, Держдепартамент очолює Марко Рубіо, найадекватніший дипломат і той, хто є в конфронтації і фактично в конфлікті з Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. Це є близьке оточення Трампа, не посадовці, його друзі, бариги, які разом вони продавали і нерухомість на Манхеттені. Словом, до чого я веду? Тому що зараз ви прекрасно знаєте, що 17-18 лютого в Женеві будуть нові раунди перемовин США, Україна і Росія. І Росія міняє переговорну групу з військового напрямку, де був керівник в Абу-Дабі, пригадуєте, були 2 тижні тому, був очільник головного розвідувального управління і ще представники Міноборони. Тепер повертається Мединський, цей історик, псевдоісторик, який був на переговорах весною-літом минулого року. І було 3 раунди переговорів в Стамбулі. Пригадуєте, коли вони розповідали історію на існування України, погрожували Україні. Так от, і в цій групі Мединського, друзі, є ось такий діятель, я б сказав, Михайло Галузін. Чому я про нього згадую? Тому що він сьогодні народив заяву. Каже, Росія готова обговорювати зі Сполученими Штатами Америки та європейськими країнами запровадження зовнішнього управління в Україні під егідою Організації Об'єднаних Націй для проведення виборів. Окрім того, цей Галузін заявив, що Росія готова забезпечити відсутність ударів по Україні у день голосування, якщо Київ зважиться на вибор. От чому я про нього згадав? Тому що цей Галузін, він також буде в цій делегації з Мединським в Женеві 17-18 лютого. І вони будуть пропихати якесь зовнішнє керівництво в Україні. І якщо тоді Держдепартамент сказав, що це абсурд, то тепер в Женеві буде на зустрічі від США, з Україною і потім говорити з Росією, саме Стів Віткоф і Джаред Кушнер, зять Трампа, ті, які є абсолютно проросійськими і постійно намагаються нагнути Україну, шукаючи ті чи інші шляхи. Ну, ви пригадуєте, це от Кирило Дмитрієв і Стів Вітков написали план, за яким Україна має вийти з Донецької області. Цього в них не вийшло. Якщо весною минулого року Держдепартамент, тобто Марко Рубіо, сказав, що це абсурд, ніяких зовнішнього керівництва не може бути, то тепер Трамп може тиснути на Україну, шукати інший шлях і змусити, аби в Україні було зовнішнє керівництво. А таким чином вони хочуть визнавати нелегітимність нашої влади. Ну і розуміємо, що Бог зна, хто там в тому ООН буде, китайці, росіяни. Тобто ви розумієте, що наразі намагаються нам просто впарити. А хто ж такий цей Галузін, друзі? А це його називають взагалі це от яструбом Кремля, той, який за категоричні вимоги Кремля, за продовження бойових дій. І саме він свого часу, минулого року, виголошував, що Україна має з Конституції прибрати просування в НАТО і припинення постачання Україні західного озброєння. Тобто в Женеві 17-18 лютого будуть нам впарювати зовнішнє керівництво. Тому їде Мединський і цей Галузін. Більше того, ви ж бачите, кажуть що офіційно, що вони можуть припинити на 1 день під час виборів удари. Це абсолютно неприйнятно. По-перше, наше керівництво казало, що якщо ви хочете, хочуть Сполучені Штати Америки, аби Україна провела вибори, гарантуйте нам 2 місяці, про це Зеленський сказав, гарантуйте 2 місяці не ударів з боку Росії, і Україні вдасться підготуватися до виборів. А в випадку, коли каже Росія, що мовляв, на день виборів готові не бити по Україні, ви розумієте, за таких умов, як готувати, це абсолютно є очевидні речі, але давайте з вами проговоримо. Як готувати виборчі дільниці, як готувати взагалі наших військових. А ви знаєте, чого ж найбільше бояться росіяни? Аби наші військові, яким є довіра, і які є в очі бачать ворога щодня, які ніколи не підуть на компроміс з Росією, для Кремля дуже важливо, аби наші військові не брали участь у цих виборах. А за умови, коли вони кажуть, що ми лише в день виборів не будемо бити по Україні, як військові мають підготуватися? Я вам вже казав, навіть при умові, що далі будуть вестись активні бойові дії, наші командири корпусів, які безпосередньо, звичайно ж, будуть брати участь у виборах, вони що мають залишити свої пости, вони мають займатися агітацією, їздити по містах, а це абсолютно неприйнятно. Тому розуміємо, що 17-18 лютого в Женеві Вашингтон буде просувати, звичайно ж, Білий дім, просувати цю ідею Путіна
зовнішнього керівництва і проведення виборів на їхніх умовах. Та й взагалом, а чому нам Росія має вказувати, коли, як і де ми маємо проводити вибори? Ну, це абсолютно неприйнятно. Тому готуємось тримати удари і розуміємо, що Мединський замість військових з боку Росії їде для того, аби затягувати процеси домовленостей якихось. Ну і через те, що ми розуміємо, що зустрічі в Абу-Дабі були в глухому куті. Це вже всі визнають. Тому що там Марко Рубіо розпирався, що це дуже добре, що ми сіли за стіл переговорів, але погано, бо є ключові неприйнятні речі. Ну, звичайно, тому що Україна не так дивно, знаєте, Україна не хоче виходити з своїх українських територій. Ну, взагалі хамство, правда ж, з боку України. Ну, тому чекаємо 17-18 лютого, там буде, я думаю, м'яко кажучи, дуже і дуже цікаво. Але також, друзі, хочу вам сказати, що про Російську Федерацію і оці от перемовини на Мюнхенській конференції, знаєте, найкраще сказала Кая Каллас. Це очільниця дипломатичної місії Європейського Союзу. Перед тим, як процитувати Каю Каллас, я вам хочу показати кадри. Унікальні, феноменальні. Дивіться, це Мюнхенська конференція, і це представник Сполучених Штатів Америки, посол від США на Мюнхенській конференції, який розповідав про те, що США взагалі прекрасні, завершили 8-9 воєн, ну, тобто Трамп завершив 8-9 воєн, зроблю стоп-кадр, друзі. І оцей от діяч з боку Сполучених Штатів Америки розповідав, що там Пакистан, Індія, Газа і Ізраїль, ледь згадав Азербайджан, Вірменія, бо ми ж знаємо, Трамп, коли розповідав про завершення цієї війни, що він її завершив, то він сказав, що Азербайджан припинив війну проти Албанії, і це заслуга саме Дональда Трампа і Білого Дому. І от поки цей посол перелічував, друзі, ці всі завершення війни, ви зараз побачите Каю Каллас. Вона набрала повітря, дивіться, ось я вам зроблю стоп-кадр, вона набирає повітря в рот, аби не засміятися, аби не зарухались її м'язи. Подивіться на ці кадри. Ну це просто, вона видихає, аби не засміятися з того дикого спічу представника Сполучених Штатів Америки. Ну ви розумієте, тому що притомні люди, притомна Кая Каллас усвідомлює весь абсурд, який несе цей представник Білого Дому, ну звичайно ж делегований Дональдом Трампом, 47-ю помилкою Сполучених Штатів Американців, Сполучених Штатів Америки. Але Кая Каллас що сказала, друзі, я вас дуже прошу це послухати, тому що це дуже чітко демонструє неспроможність Російської Федерації. Вона каже наступне, що найбільша загроза, яку Росія зараз становить, полягає в тому, що вона отримує більше за столом переговорів, ніж досягла на полі бою. Росія не є над державою, каже Каллас. Після більш ніж десятиліття конфлікту, включаючи 4 роки повномасштабної війни в Україні, Росія ледве просунулася далі лінії 2014 року. А яка ціна, вона каже? 1 200 000 армії Росія втратила. І каже Кая Каллас, що сьогодні Росія розбита, її економіка розбита, вона відключається від європейських енергетичних ринків, а її власні громадяни тікають. Тут дуже важливо справді, що це є такі, знаєте, на блюдечку така послуга від Сполучених Штатів Америки, що вони залучають Росію до перемовин. А на перемовинах вона от все, що не забажає Кремль, США намагають втілити. Ну, друзі, я вже не буду перелічувати, з березня з Джиди, коли зустрічалися минулого року, скоро буде рік, коли було всеосяжне припинення вогню, ви пригадуєте. І Трамп це відстоював, це припинення вогню, але Путін на це не погоджувався. І після Анкориджа, після Сочі, Трамп сказав, все, мені не подобається поняття припинення вогню, я закінчив 9 воєн без припинення вогню, а зразу підписали мирні домовленості, тому давайте між Росією і Україною зразу будемо підписувати мирні домовленості. Ну от так от Трамп вибріхує. Але найцікавіше, що чому ці от зустрічі в Женеві будуть небезпечними з точки зору тиску на Україну. І Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції казав, що Трамп тисне, тому що і він відчуває тиск, ну, бо згадайте останнє висловлення Трампа, що є чудова угода від Росії, і Зеленському треба поспішати, аби на неї погодитись. І от в Женеві будуть пробувати протиснути ці вимоги Кремля. Більше того, на останній в розмові з журналістами Трамп сказав, що ми погодимось на будь-що, аби завершити цю війну. Для нас з вами ні для кого не секрет, що Трампу абсолютно байдуже, які умови будуть припинення вогню. Йому головне припинити вогонь, сказати, вийти, що я завершив 10-ту війну,
А далі що тут буде? Хоч ядерну зброю використовувати, Трамп буде казати, Путін стримав слово. Як він казав про енергетичну енергетичне перемир'я. Ось в чому проблема. Тому що Сполучені Штати Америки, верніше Білий Дім, це є зрадники, маніпулянти, циніки і, звичайно ж, меркантильні особи. А якщо говорити про адекватних людей на безпековій Мюнхенській конференції, друзі, то прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, ми знаємо, що в нас існує данська модель. Данія стала першою країною, яка почала фінансувати наш військово-промисловий комплекс, тобто не купувати для нас зброю, а вкладати кошти в наш ВПК, аби ми свою зброю розвивали і були таким чином незалежними. Так от, вона сказала, що наразі все ще діють чіткі обмеження щодо типів озброєння, які може застосовувати Україна, б'ючи по Російській Федерації. Вона це сказала, звичайно ж, в Мюнхені. На думку Фредеріксен, Росія не хоче миру з Європою. Водночас вона наголосила, що Російська Федерація розуміє лише мову сили. Однак війну не можна виграти, коли є обмеження у зброї. Зокрема, це стосується України. Цитую Фредеріксен. Зараз досі є червоні лінії щодо того, яка зброя може використовуватись в Україні. Це наша дискусія триває вже майже 4 роки. Ви не можете виграти війну, просто носячи якусь зброю у себе на спині. Я думаю, ми маємо дати Україні все, що їй потрібно. Ну і справді, друзі, тому що навіть ті удари при Байденові атакамсами, чи Хаймарсами, чи навіть використання Storm Shadow або Scalp, це крилаті ракети Франції і Британії, там є компоненти Сполучених Штатів Америки. Кожен такий удар ми повинні проговорювати з нашими партнерами, які надавали нам це озброєння, і погоджувати, чи ставити до відома. Бо коли ми використовуємо безпілотники наші, люті, фаєрпойнти, ми ні з ким не повинні радитись, ми просто гатимо по Росії. І згадайте, що саме наприкінці минулого року удари нашими безпілотниками винесли чверть нафтопереробних потужностей Російської Федерації. Це не США, це не Європа, це не їхня допомога, це наші сили оборони України. І тут Фредеріксен права, що, слухайте, якщо ви даєте зброю, то дайте змогу нею воювати. Тому що тоді для чого її давати? Аби просто оборонятися. Обороняючись, війну не виграти. Обороняючись, ви не змусите Росію йти на зупинку війни. Ну і на завершення, друзі, хочу вам сказати, що Марко Рюте, ви знаєте, що він вчора відмовився говорити з європейцями, натомість зустрівся з Володимиром Зеленським. Підсумків цієї розмови немає, але стало відомо наступне, що чому відмовився від європейців Марко Рубіо, зараз вам поясню. Стало відомо, що він надав перевагу зустрічам щодо питання Сирії. Чому так? По-перше, ці питання можна вирішити, насправді. Йому дають цю змогу вирішувати Марко Рубіо, тому що про питання війни Росії в Україні займаються Стів Вітков і Джаред Кушнер. Це раз. А по-друге, Марко Рубіо не хоче вимазувати свої руки в цю зраду з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що я вам нагадаю, коли було, пригадуєте, в жовтні Блумберг озвучив, що Кирило Дмитрієв, представник Путіна, і цей от Стів Вітьков, вони написали план капітуляції України на 28 пунктів. Лише тоді оперативно з'явився Марко Рубіо, і лише тоді в Женеві, в тій таки Женеві, було скорочено цей план до 20 пунктів. Він був план теж поганий для України, але не такий кричущо капітуляційний, як цей на 28 пунктів. І після цього Марко Рубіо зник. І зараз, очевидно, він не хоче влазити в цей процес, де Україну намагаються нагнути. Ну і більше того, я вам нагадаю, що Марко Рубіо очолює 2 ключові зовнішньополітичні посади в Сполучених Штатах Америки. Це держсекретар і радник з нацбезпеки Трампа. Але ми також знаємо, що йому не підконтрольні цей Стів Вітков і зять Трампа Джаред Кушнер. Навіть пригадайте Абу-Дабі. От друга зустріч, яка мала бути 1 лютого, відбулася 4 лютого, її провели. Тоді напередодні зустрічей Марко Рубіо казав, що Сполучені Штати Америки будуть на другому раунді в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, але точно там не буде Стіва Віткофа і Джареда Кушнера. А вже потім перенесли зустріч на 4 лютого, і стало відомо, що таки Джаред Кушнер і Стів Вітков будуть на цих зустрічах. Тобто виходить як? Що Марко Рубіо, третя особа Сполучених Штатів Америки, каже одне, а ті двоє, Льолік і Болік, діють як хочуть.
як хочуть, і там щось обіцяють Трампові. Тому, друзі, на завершення хочу сказати, що велика подяка силам оборони України, що вони продовжують трощити Росію вдень і вночі, незалежно від геополітичних процесів. І чекаємо 17-18 лютого, що там будуть співати ці Мединські і його міньйони. Ну і звичайно ж Джаред Кушнер і Стів Вітков. Але більш чим переконаний, що наша делегація на чолі з Кирилом Будановим будуть чітко, холоднокровно вислуховувати ці дикі пропозиції і їх не приймати. Це було найважливіше новини на 15 лютого неділі. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви вперше. Щодня збираю для вас найважливішу і найцікавішу інформацію. З вами разом аналізуємо. Звичайно ж, для того, аби просувати україномовний контент, боротися проти російської пропаганди і відстоювати нашу проукраїнську позицію. Побачимось в наступних ефірах.